Хто може вибрав модель Gemini? І чим він керувався при виборі? Нема таких, так? Я вибирала Gemini, коли створювала текстовий файл. Мені краще, ну, швидше навіть сформувала Gemini, чим GPT-чат. А Leonardo вибрала для картинки. Ну, я брала ще Dell, випробувала е, і ще, здається, одну, я вже не пам'ятаю, яку. Ну, саме краще мені сподобалося це Леонардо. Ну. Картинка більш реалістична, і вибір був з 4 картинок ще, які можна вибрати. Хто ще може поділитися? До речі, не знаю чого, але Леонардо в першу чергу мені привернув увагу, чи навіть як ви показували, там буквально декілька секунд його на першому занятті. Тобто і по візуалу, і ніби доволі все Так, чудесно. ви як створювали вчора на занятті, то от по Леонардо були ну, набагато чіткіші, гарніші зображення, реалістичніші, ніж на інших платформах, сайтах. Так, да, я так само дотримуюсь такої думки. От, так, ну дивіться, сьогодні що ми плануємо? Сьогодні ми ще, можливо, протестуємо по відео щось, да? Ну і перейдемо до генерації звуку, генерації пісень навіть, так. Перед тим я мушу сказати, що у нас існують, ну, не у нас, а в інтернеті існують платформи, де ви можете протестити кілька моделей, ну, от одна за другою. Тобто ви вже не перемикаєтесь на ту чи іншу модель на вкладках, а буквально задіяти такі комбайни. Да? Я буду кидати в чат назви таких сайтів. Так. Посилання на вчорашнє заняття я кидав вам в Viber групу. Е, Там можете подивитися. Да? Значить, Перепрошую, а можна да. мене долучити до групи, бо мене не долучили. Ви не в нашій групі, да? Що немає у вас. Е, Але це Да-да. посилання, що ви давали на запис уроку, воно чомусь не відкриває, там пише неконфіденційне з'єднання. Я пробувала і так, і все одно не дає відкрити посилання чомусь. Бо я хотіла ще раз передивитися, як ви показували створення. Ви І про YouTube, не да? дало мені зайти. Не відкриває ні з телефона, ні з комп'ютера. Пише, що конфіденційне з'єднання, поверніться назад, і все. Ви про YouTube кажете, так? Ну, тобто воно навіть не дає далі зайти. Натискаєш на посилання, і воно пише, що попереджує, що там, невірно, що з'єднання. Неконфіденційно, да? І у всіх Та. так? Чи хтось комусь вдалося зайти? На YouTube доброго дня. На YouTube перше заняття можливо було зайти. І прошу долучити теж до Viber групи Єремчук. Угу. Так, зараз секунду. Мені треба так. Ми будемо бачити попередні хіба посилання? Ні, ви не будете, бо це не спільнота, так? Е, Угу. В спільноті це можливо. Давайте так, скажіть Яремчук Тецька Віра. да? Так. Зробимо так, я вас долучу, мені ваші телефони вже дали всіх окольними, так скажемо, шляхами, да? Навіть тих, хто я збирав, не зібрав. Зараз я в Classroom зайду.
Так, секундочку. Раз вже ви є, то я вас долучу. На рахунок з'єднання, дивіться, я думаю, проблема в вашому браузері. І ви пробували зайти через інший браузер? Ну, наприклад, ви заходите через Chrome, а зайдіть через Firefox, через Edge, тим більше, що Edge він вбудований вже в Windows 10, там, можливо, раніше ще. Спробуйте через інший браузер. Якщо буде така далі помилка, перевірте годинник на комп'ютері. Справа в тім, що таке може бути, якщо у вас годинник не співпадає. Або синхронізуйте, тобто синхронізуйте годину, тоді ваші сертифікати зможуть відкривати, значить, комп'ютер зможе знаходити сертифікати сайтів, да, і казати, що вони не просрочені, і буде відкривати. Тобто, у кого не заходить. Ага, мені дали тільки дані. Зараз. Одним словом, якщо можете в чаті, напишіть в особисті, якщо знаєте як, мені ваші телефони, які прив'язані до Viber, так, я зараз прям підключу вас. Бо мені треба знайти файлик, який мені надіслали з вашими телефонами. Я просто не хочу, ви, напевно, так само розголошувати телефон. Якщо хочете, скажіть вголос телефон, я тоді вас підключу. Ну, правда, це неофіційна інформація. Ну, знаєте, ми телефони кажемо в магазинах, коли нам пропонують, а потім дивуємося, чому нас закидують спамом. Да? Написали? Так, в чаті є. Окей. Ці зараз зорієнтувалися. Так. Це всім написати, чи хто не зареєстрований? Ні, тих, хто не зареєстрований. Дякую. Є. Вдалося додати? Чекайте, напевно, що ні. Зараз. Ні. Пан Любомир, ні. Е, Мова йшла тільки про двох слухачів. Не пишіть ці телефони, вас прошу. Я вже. А, пишете телефони, кого я не додав, правильно? Так. Так. Окей, я поняв. Давайте так поступимо, щоб я зараз не відволікався на цю роботу. Я завершу, коли ми завершимо з вами заняття, я вас всіх додам, тобто інформацію я повторю потім, посилання на перший, на другий і вже на третій, і всі, хто новододані, всі побачать. Добре? Зрозуміло, я сказав чи ні? Я зрозуміла. Так, дякую. Да. Тобто я не буду викладати нову інформацію. Я спочатку додам вас, а потім викладу те, що у нас там
Значить, на сьогодні я запишу. Добре. Я просто думав, що таких двоє людей, а тут виходить, що більше. Окей. Добре, значить, дивіться, я вчора кинув такий телеграм-канал, де є промпти для картинок. Ну, це такий сугубо канал для промптів, а є канали, я можу з вами потім поділитися каналами, які викладають саме такого роду інформацію. Е, так, добре. Як я вже сказав, зараз я покажу сервіси, і де ви можете вибирати з тих моделей, да, що їх багато там, і ви можете вибирати і тестувати, тобто робити роботу, яку ви там собі запланували. Да? Ну, оскільки більше з вас безробітні, то відповідно ми якраз завтра подивимося, напевно, як резюме скласти, на яких сайтах можна скласти резюме з допомогою штучного інтелекту, які сайти роблять пошук роботи за допомогою штучного інтелекту. Да? Ем, Дивіться, щодо, я вчора казав, здається, вчора це було. Наразі ситуація на ринку така, що щоб створити довгий, значить, відеоряд, прям створити там ролик чи відео, ви попадаєте, ну, на хороші гроші. Да? От, тобто є безкоштовні плани, звісно, але вони вам дають створити відео в порядка 5-10 секунд. Да? Да. От, ну і зараз нашумівша, як кажуть, технологія, модель це VO3, да? І можна її створити прямо, вона належить корпорації Google, Gemini належить Google. І до речі, к слову, якщо у вас останні версії Android, при натисканні довгому качельки звуку, да, з'являється голосовий, значить, асистент від Gemini, да? Це дуже зручно можна диктувати. Так от, повертаючись, тобто моделі VO3, вона створює прям реалістичні такі фільми і гуляють в інтернеті, тобто мається на увазі в Ютубі. В Ютубі. Зараз зайшли до мене, сказали, що у нас тут зник інтернет, але у нас поки що з вами інтернет є. Так що, якщо я зникну раптом, я вам напишу в Viber, що я зник, і чекайте на підключення. Бували такі випадки, да? Так що не лякайтеся. Ми з вами на зв'язку. Значить, прям гуляють в Ютубі цілі відео, да? Створені, є канали, значить, з відео штучним інтелектом. От. Правда, повторюся, що от дивіться, наскільки What do you це. think about the idea that we're just a bunch of prompts? Generated from a prompt. How come I don't have 6 fingers? Some people say we're just AI created via some simple prompts. От скажіть мені, будь ласка, ви отак от з першого разу би сказали, що це створено штучним інтелектом? Я більше ніж впевнений, що ні. Привет, меня зовут Паша. Це щось не то. Ну, одним словом, What do you think about the idea that we're я бачу, що є цілі канали, де розробники викладають просто згенеровані казки, маленькі там ролики мультяшного такого, да, стилю. От, ну, тобто, зараз не треба ціла команда операторів, режисерів. Там. Тобто, все вже пішло значить, все роблять мережі, да? От. Так, значить, повертаюсь до того, що я анонсував. Значить, чим я користуюся,
Можливо, це справа, значить, смаку, да? Ну, наприклад, POE, да? Такий комбайн, значить, такий сервіс, от дивіться. Тобто тут ви бачите оці всі мережі, тобто всі ці моделі. Значить, і тут вони поділені по групах, да? Щось генерує зображення, щось генерує аудіо, відео. От бачите? Прям заходите. А ну, от вони навіть щось пропонують. Правда, так само тут є різні плани. Ну от, значить, тут у вас дається кожного дня вам дається по 3000 пунктів, да? От, безкоштовно. Правда, ви на ті пункти, я не знаю, зможете щось згенерувати. Ну, для тексту це точно ви можете генерувати. Ну, от, е, тобто тут, якби їх називають ботами, да? Дивіться, всі вони тут є. От, Image Generation. Flux, нашумівша модель. Тобто, дивіться, виходить, значить, ми живемо в такий, значить, зараз час, що вони між собою значить, змагаються за кращу якість весь час. Да? Е, Сьогодні ви можете прокинутись, скажімо, Flux 3.0 кращий, завтра ви прокинетесь, Gemini викатив нову модель, і вона стає кращим. Да? Тобто, будь ласка, заходите, от, наприклад, POE. Да? Я тут генерую і код, я тут генерую текст, я тут генерую зображення, якщо мені потрібно. Навіть отут є асистент, який вам цілий створить веб-застосунок. Да? От, ви можете створити веб-сторінку тут, да, наприклад. І навіть більше ви можете тут створити веб-сторінку, яку потім розшарите, і якби вона буде вже дивитися в інтернет. Да? Ви тут можете диктувати вголос, да, є мікрофон, далі можете очищати контент, далі ви можете додати якийсь, значить, додати свій файл. Тобто ви створюєте відео, так? Хочете відео з зображенням, тоді ви додаєте зображення. Да? А якщо ви хочете, щоб він, скажімо, зробив переклад, ну, якщо модель підтримує, да, звісно, переклад документу, да, з української на англійську чи навпаки, то ви, відповідно, прикріпляєте документ. Да? Що тут ще є? Кількість токенів. Ну, це називається токени. Да? Дивіться, якщо ви 3000 вам дається на день, то обмежте кількість токенів, ви хочете зробити кілька їх, да, там, генерацій. То ви або тут обмежуєте повзунком, або заходите в Settings, виставляєте, от, ви кажете, тобто вам дається 3000, і ви заходите в Edit і ставите, щоб він видавав вам відповідь не більше, скажімо, ну, там, 1000 токенів на меседж, на повідомлення, да? Воно називається меседжем. Тоді вам буде генеруватися в межах цих 1000 токенів. От. Якщо ви 3 рази зробите по 1000, ви якраз фрі-план, тобто 3000 токенів на цьому фрі-плані використаєте за 3 повідомлення. Да? Значить, тут ви вказуєте, яка буде моделька при відкритті вашого, значить, цього портала. Да? Давайте я вам кину сюди. Це було POE. Наступне. Galaxy. Galaxy AI. Ну, Galaxy нам відомо як модель від Samsung, да? Якщо не забудете. Не знаю, чи між ними якийсь зв'язок. Дивіться, от у нас є групи.
Вау, бачите, скільки груп. Так. Ну і відповідно генератори зображень. Бачите, прям. Тут вибираєте модель, діаграм Леонардо, Флакс, Рекрафт і так далі. Ось вони. Популярні, бачите? Давайте щось згенеруємо. Візьмемо і діаграм, да? Так. Промпт. Промпт перфект. Подивитися. Є промпти, які генерують відповідно текст, а які генерують промптоманію. Ну, промптоманія – це, здається, такий конструктор промптів. Ну, давайте я не довго буду думати, я зайду і когось з вас позичу. Я думаю, що ви не будете проти. Ой, ще не взяв його. Ну, що ж таке? Ну? Давайте я придумаю. Значить, вибираємо якість, генерація. Ага, а бачите, одразу мені план. Значить, не все так радужно, да? Ну, як правило, бачите, тут іде так, на такого роду сервісах. Ви платите не за конкретний інструмент, да? Ви платите, ну, загалом за платформу, і тоді вже користуєтесь інструментами. І от навіть, бачите, знижка зараз діє. Замість 49 доларів 15 і залишається 13 годин. Тобто от такий от генератор. М. Я ще раз перевірю на всякий випадок, чи вони. Ну да. Ну, да. Зрозуміло. От і йдете апгрейд і далі. Сервіс український. Ага, я не кину вам. Galaxy. Ви собі там забирайте, да, потім, як закриється наша трансляція, то варто буде знайти. Так, далі, кабіна. Кабіна. Так. Так само
даються якісь там монетки. Я не пам'ятаю, щоб я тут щось купляв, а можливо, було один раз. Бачите, у мене якийсь залишок тут є. Вот. У них якісь тут новини є, напевно. Ну, тому що вони до себе включають всі нові, значить, або моделі, або модифікації моделі, да? Трай. Да, значить, дивіться, хто з вас слабо розбирається в англійській мові, завжди можете з допомогою Google Translate перекладати все, да? От я це не сказав, можливо, от наголошую, що можете перекладати. Так, дивимося. Вони останнім часом щось дуже закрутили. Люди жаліють, що важко щось знайти. Ну, це справа техніки, один раз знайшли. Ну, от Generate Post, наприклад, да? Мова. Давайте українська. Створив пост про вплив штучного інтелекту на ринок праці. Процес пішов. Бачите, навіть вони емодзі включають. Ага. Continue on chat. Тобто відбувається діалог такий, да? Який так. Ну, ну, бачите, діалог іде. Тобто, можливо, якщо ви не налаштовані на діалог, тоді поміняти просто на іншу модель. Тут же знову можна додати це в бібліотеку промптів, Markdown, копі просто скопіювати. Да? Щось я генерував за допомогою Claude, Llama від Meta. До речі, я вам не показав, що є одна така, ну, так само всесвітньо відома модель. Це Mistral, да? Це французи вже. Да? DeepSeek – це китайці, Qwen – це китайці, Claude – це американці, ChatGPT – американці, ну є французи, да? Є французи, це у нас Mistral. Mistral. Бо тут вони, бачите, зазначені. Тобто, дивіться, як це відбувається. Ви коли відкрили вікно, де ви маєте спілкуватися, має вибиратися модель. Ну, так було. Я давно, правда, не заходив. Щось тут накрутили. Внизу було вибір моделі. Во, по-моєму. О, да. Дивіться, бачите, да? Тобто, от ви вибираєте ці моделі. Якщо вам треба відео, моделі, які відносяться до відео, зображення, які відносяться до зображення. Є моделі, які роблять і відео, і зображення, да? От. Тут, до речі, Midjourney є. Але бачите, знову ж таки, вам треба міняти план. До речі, я можу сказати хороші слова про Grok від Маска, да? Тобто від GX. Непоганий він, непоганий. Щось таке для веб-програмування.
ключові моменти. Да. Тут навіть можна перейти на іншу модель. З одної моделі перестрибнути на іншу. Тобто в одній моделі отримувати шматочок, да, в іншу модель. І що, дивіться, ще можна зробити, це ну, якби, його відповіді розширювати, або навпаки робити більш стислими. От, тут є кнопочка. Так, ховайся. Вимкну. От тут от є кнопочка така. Він може перекладати, зробити діаграму, да? Перефразувати. Хуманізе це олюдинити, да? Тобто зробити більш людяним. Да? Сумарайз це робити стислий, ну, більш стислий такий контент. Да? Тобто сумарайз це підсумовування. Да? Далі проаналізувати, згенерувати пост, прямо вказати, в яку мережу його згенерувати. От, бачите, да? Далі робити супровід прикладами, створити секцію питання-відповідь, аналогії знайти, код знайти, навіть в якій мові, да? Створити інструкцію крок за кроком, створити історію, відформатувати дані. Тобто, ну просто такий комбайн дуже потужний. Генерати промптів і так далі. Значить, зверніть увагу на оцей от сайт. Кабіна. Далі пішли. Global GPT, да? Global GPT. Так. Ось. Так, перекидаю кудись зараз. Зараз я. І блокінг, так, continue. Ось. Моделі, да? Зараз кину. Так само, бачите, всі моделі, ті, які LLM, тобто язикові моделі, які займаються, це популярні, зображення. До речі, ми поговоримо зараз з вами, а можливо завтра, Perplexity, дуже хороша, популярна, пошукова, ну я би сказати так, пошукова плюс генерація, да? Ось така от система. Бачите, Perplexity є. Хтось займається, бачите, асистенти кодом, хтось e-мейли складає, хтось для інтерв'ю готує, от. Хтось аналізує якісь вимоги до роботи, резюме вам допомагає скласти. Якщо ви займаєтесь соцмережами, вам тут допоможуть згенерувати для Інстаграма контент, для Тіктока і так далі. Да? Що тут по планах? Бачите, тут треба перемикатися на місячні плани. Да?
якісь ідуть знижки. Так. Що у нас далі? Зараз. Е, З такого відомого. Ой, я сказав. Так. Galaxy. Да. Дивіться, ще є таке поняття, як персонажі, да? АІ персонажі, АІ асистенти, можна сказати. Ну, АІ асистенти це більш таке широке поняття, а є АІ персонажі, які виконують роль, ну от, скажімо, певної історичної постаті, да? Науковець, там, письменник і так далі. Да, ну, і цей список можна продовжувати, які тут ще є такі сервіси, можна ще пошукати. Ну, поки що вам вистачить такого от переліку. Значить, персонажі. От мені сподобалось, як підійшла до цього, значить, платформа на урок наша українська, да? Дивіться. Значить, якщо у вас є в сім'ї учні, то ви можете показати цю платформу. І от тут є помічник АІ, да? Так. Ну, так само, бачите, зараз я зареєструюся. Так. Цікавить. Так, у них десь тут було. Не працює сервіс. От чому? Вже якісь роботи йдуть. У них раніше тут було, може, треба десь вони запхали то в інший розділ. У них було так. Тут можна було знайти, наприклад, як би відповів на ваше питання про по фізиці, скажімо, Ейнштейн, да? По математиці там Лейбніц, да? І так далі. Там, Тарас Шевченка по літературі. Тобто вони зробили роль, да? Для моделі приписали роль, і вони отак відповідали. Здається, ще є сайт Черектор. Зараз я зайду. Треба заходити, можливо, якісь роботи йдуть, може щось там навантаження, може щось з серверами. Так. Сьогодні інтернет нестабільний. Так, Черектори AI. Так, ну от бачите, тобто мислитель якийсь, да? От, що вас сьогодні цікавить? Веб-дизайн, да? Він каже, я можу розробити якісь маркетингові ідеї, щоб їх
дати клієнтам, да. От. Хтось тут по кібербезпеці якийсь є асистент, да. От. Discover зайдемо, пошукаємо. Так. Ну, бачите, якийсь письменник. Ну, Штейна знайдемо. О, є. О, бачите? Тобто я буду спілкуватися в чаті, значить, з шиї-асистентом, роль якого це Альберт Ейнштейн. От. Ну, відповідно, буде надавати мені питання, тобто відповіді в тих галузях, фізика, да, в яких він значить, спеціаліст. Да. Ви можете створити свого асистента. Опис. Привітання, значить, його опис, його назва. І, відповідно, це буде ваш асистент. Так. Е, Далі пішли. Значить, це у нас такі платформи для, значить, де ми можемо зустріти одразу багато моделей, да, різних. Ну, давайте ми тоді зараз плавно перейдемо до роботи зі звуком. Значить, ну, перше, про що хотів сказати, це Eleven Labs, да? Значить, Eleven Labs – це платформа, де ми, відповідно, можемо робити багато речей. Це такий комбайн для роботи зі звуком. Наприклад, клонувати голос, саунд-дизайн робити, дабінг. Що таке дабінг? Дабінг – це переклад. Да? Це не переклад, мається на увазі транскрипція субтитрів, да? Це переклад голоса в голос з одної мови на іншу. От. Значить, Eleven Labs, давайте я кину. І подивимося, що ми тут зможемо зробити. Так, settings. Поки нам не потрібно це. Так, voice. Значить, ви можете склонувати свій голос, тобто створити наговорити на мікрофон голос, і він тут залишиться, а потім для цифрового аватара можна, значить, прикріпити текст і якби взірець вашого голоса, і він буде говорити вашим голосом. Да? Так, text to speech, давайте цю функцію подивимося. Значить, сюди ми щось, зараз якийсь текст давайте згенеруємо і подивимося, як він її проговорює. Да? За допомогою, скажімо, іншого ChatGPT напиши скрипт для реклами даних курсів по штучному. Ага.
мені потрібна для голосового. Наприклад, дзвонять люди на фірму, яка займається курсами, відповідає, відповідно, звуковий асистент. Так, добре. Він емодзі ще додав. Цифр. Він так робить. Так. Що тут можемо вибрати? Якусь розширену модель, напевно, да. Ну, він трошки розширив, то виходить. Ну, давайте Generate Speech. Ага. Каже, що ми тимчасово відключили вільний доступ до. Можливо, зараз я зніму VPN. Зараз ми. Ну-ка ще раз. Ні, все добре пішло. Трішки почекаємо. Хочеш опанувати технології майбутнього? Так. Хочеш опанувати технології майбутнього? Штучний інтелект уже змінює світ. Стань частиною цієї революції. Запрошуємо тебе на сучасні комп'ютерні курси зі штучного інтелекту. Вивчай машинне навчання, нейронні мережі, обробку даних та створення інтелектуальних систем з нуля або з досвідом. Наші курси – це практичні проекти, доступна теорія, сертифікат міжнародного зразка. І так далі, да? Ну і так далі. Тобто він нам, бачите, це все озвучує. Так. І от тут є кнопочка Download. Ви це в форматі MP3 завантажуєте. От. Ну і, значить, от я кажу, в тій сфері, де, скажімо, хтось дзвонить і питає, да? Можливо, це зробити як на сайті, як прослуховування, да? Викласти звуковий файл і дати, ну, якби посилання, да? Тобто, якщо ви хочете прослухати, щоб не читати, ви це слухаєте. Так відбувається, значить, text-to-speech. Voice changer – це функція зміни голосу, да? Тут йде. Да, от тут дивіться, значить, тут є налаштування. От якийсь Ліам, да, відповідав нам. От. Тут є Ярослава, Антон і так далі. Да? От ви можете міняти, яким голосом буде це все відбуватися. Далі, Voice Changer. Ви задаєте, буде, як він відбуває, ну, значить, більш стабільний, менш стабільний. Тобто ви тоді аудіозапис сюди вставляєте або робите це з мікрофона. Ну, давайте спробуємо. Ага. Доброго дня, як мене чути? Вітаю вас на курсах по штучному інтелекту. Сподіваюся, вам буде цікаво. Доброго дня, як мене чути? Вітаю вас на курсах по штучному інтелекту. Сподіваюся, вам буде цікаво. Ми тоді спробуємо щось тут поміняти. Давайте подивимося. Значить, тут моделі йдуть. А ну-ка, давайте я голосом якимось. Доброго дня, як мене чути? Сподіваюся, вам буде цікаво. Бачите, я поміняв свій голос на голос якоїсь там Аліси, так? Далі, sound effect.
Ну, тобто ви можете описати цей звук, а можете і взяти, да? Торнадо. Сирени торнадо. Ну-ка. Ага, іде генерація. Думаю, щоб ми описали, що це у нас іде звук вітра, там, чи хвиль, да? Так, а ну-ка, от семпли прийшли вже, да? Значить, це звук сирен, які сповіщають про торнадо. Ка- Ой. А ну давайте спробуємо українською, да? Чи сприйме він? Генеруємо. Так, а ну. Ага, о. Ну-ка дивимося. Yeah, it's the Щось, бачите, не сприйняв він українську, здається, мову. Ну, явно не сприйняв. Ну, навчений на англійській мові. Давайте перекладемо, подивимося. От чому я кажу, коли ви генерували, да, тобто моделі вони сприймають, ну, дивіться, колись, якщо хтось колись вже задавав такі промпти, да, і відбулася генерація, то модель сприйме це, да. В іншому випадку буде отакі от накладки. Тому що модель це реальні дані, на яких оце вона вчилася. Да? Дивіться, як це можна застосовувати. Ви генеруєте, потім ви згенерували що? Ви згенерували відео, і потім взяли і значить, зробили накладку. І сформували єдиний якби ролик маленький, великий. Так. Студіо. Ну, бачите, можна створити аудіокнигу. Ви завантажуєте ваш файлик, голос вибираєте. А ну-ка, давайте спробуємо. Наприклад, створіть десь казку, так? Для дитини. І потім озвучте. Е, Правда, питання постає, чи будуть вони сприймати. Ну, я просто перший, який мені попався, да? Чи будуть вони українську мову сприймати? Так, подивимося, що з цього вийшло. Бачите? Ну, щось йому, напевно, він не дуже полюбляє всі мови, крім української, да? Ну, а може він тільки сприймає тільки англійську, да? Треба щось англомовне завантажити. А ну, давайте спробуємо. Так. Так, а ну-ка спробуємо його занести. Якби я в канві робив, я би там його переклав, да? І... Ну, я можу і тут написати. Переклади
англійською. Він у нас ChatGPT як перекладач. Ага, він ще генерує. Добре. Я можу отут його скопіювати, ну тоді буде скопійовано його це от, да? Я тоді. Ага, ну добре. Файлик то сформуємо. Я б міг би написати чат GPT, сформуй мені файл PDF вордівський, да? Ну ладно. Що написав? Англійською? Так. Давайте. Unknown. Oleg. Треба було це забрати. Want to master the technologies of the future? Artificial intelligence is changing the world. Become part of this revolution. Розуміли, да? Тобто він читає наш текст. Courses in artificial intelligence. Learn І от ми потім можемо. unknown. Oleg. What І оцей master the аудіо, technologies бачите, ми of the можемо future? завантажити. Artificial intelligence. От ми його завантажили. І через якийсь програвач, чи вбудований, чи якийсь інший. Ага, він, бачите, він кусками. Він кусками. Ну, тоді отут експорт є, да? Ми вибираємо формат, MP3 чи Windows формат, і чи буде zip, чи звичайний, і робимо експорт. Так, зараз відбувається. Прогрес пішов. Ну і все. Вантажимо. Unknown. Oleg. Want to master the technologies of the future? Artificial intelligence is changing the world. Отак. Далі, дабінг. Про нього я вже казав. Create a Dub. Називаємо проєкт. Тут відповідно, дві мови, да? Мова оригіналу, от, і мова, відповідно, на яку треба то перекладати, так? Ось. Далі ви завантажите сюди файлик, або вставляєте посилання на YouTube, TikTok, інше посилання, або вручну, да? Шукайте. Давайте зробимо так. Оскільки я вже маю сформований, завантажений тільки що. І по ньому подивимося. Значить, він каже, що буде ватермарка, да? Де мені не потрібно. Ну, мені все рівно. Так. Ага.
Ну, дивіться, він каже, з вас кредитів от стільки треба, а у вас залишок такий от, да? Тому не вийде у вас. Е, І навіть як тук ми ж візьмемо якийсь от. Він, напевно, буде сваритися, так? Скільки буде спікерів, так? Ну так, тобто. Якби у мене зараз то щось тут було на рахунку, то оцей дабінг би, переклад, да, відбувся б. Так. Ем, Голосові агенти, да? Conversation, тобто розмовні. Е, От, бачите, агенти по продажах. Ну, тобто ви, напевно, наговорюєте тут щось, а ну-ка. Hi there, I'm Harper from 11 Labs. How could 11 Labs conversational AI help your business today? Ну, напевно, create агент. Цю функцію я не тестував, чесно кажучи. Ви вибираєте голос, додатковий голос. Перший меседж мається на увазі перше повідомлення, яке ви будете, коли ми дзвонимо. От, це системний промпт. Тобто ви наділяєте оцього агента якоюсь ролью, да? Що вона знає, в чому вона спеціаліст, так скажімо. Тобто, чим обмежуються її знання. Яка LLM-ка, тобто модель буде задіяна. Про температуру я казав, вона буде або більш креативна, або менш креативна. Значить, дивіться, це важливий момент. Knowledge base. Коли я вам, наприклад, казав там про Ейнштейна і так далі, от ви маєте свою базу ніби створити, тобто ви завантажуєте документи, в яких буде, значить, цей голосовий агент, значить, спеціалістом, да? Тобто, що він буде знати, в межах якої бази він буде орієнтуватися. Да? То якщо ви запитаєте цього агента про ціни в вашому, значить, там, вашій фірмі, в вашому магазині на поточний момент, то він залізає в цю базу, тобто він знає, тобто він вже наділений знаннями з цієї бази про ціни, і а ви тут їх завантажите. І, відповідно, зможе дати ґрунтовну відповідь кваліфіковану. От така тут є річ, як агент. Бачите, ви завантажуєте. Це може бути і сайт якийсь, ваш, там, сайт вашої організації, да? Файл, який завантажуєте в різних формах. Тобто потужний інструмент 11 Labs. Аудіокнига, книга, подкасти. Значить, знаємо, що таке подкасти, да? Подкасти це, ну, це радіопередача, де один чи кілька людей значить, повідомляють нам, значить, розмовляють в межах певної теми, да? Ви завантажуєте контент. Ви завантажуєте контент. Ну, давайте щось завантажимо. То, що я зробив. До речі, я вам потім покажу ще один інструмент, де можна дуже добре зробити подкасти, да? Причому українською мовою. Так. Ага. Він нам каже, будь ласка, обнови свій план, да?
Апгрейд свій план зробив. Тобто не дасть нам зробити на безкоштовному це. Ну так, тобто якийсь план стартер, треба до нього обновитися. Ну, щоб ви знали, що є така штука. Все. Так. Значить, обіцяв я вам про подкасти, і давайте одразу не будемо забувати. Значить, є сервіс від Google, називається Notebook. Я вам зараз кину. Notebook LM. Хороший сервіс. Кину вам чатик. Значить, дивіться. М, Створити, да? Починаємо з цього. Значить, ви додаєте якісь джерела, і потім ці джерела в щось перетворюєте, да? От ви готуєтеся до, я знаю, співбесіди кудись, да? Так, завантажте сюди базу даних, вічну базу даних стосовно вашої майбутньої професії. Завантажте сюди, додайте посилання на сайти, там, на яких ця інформація міститься, да? От, бачите, вон відкрився в такому от вікні. Тут ми джерела задаємо. Це може бути з Google диску, да? Давайте щось я візьму презентацію, яка вже була. Да? Ролі штучного інтелекту у сучасному ринку праці. Да? От одне я додав. Потім ще щось додам. Google документ давайте додам. Промпти для нейромереж. Ну, тут кілька можна через Ctrl, я думаю, да? Отак от. Ні, по одному хочу. Ще додав. От я додаю ці джерела. Давайте ще щось додамо. Можна текст додати, от сюди його вставити, да, оцей текст. І він так само перетвориться на джерело. Так. Вплив на ринок праці. От ви все це додаєте. Далі. Тут пишете якийсь промпт. Тобто, а можете не писати. Тут, наприклад, є от кнопочка автопереказ. Тоді він мав би сформувати. Ага, поки що ні, не формує. Так, ментальна карта. От пішов він ментальну карту робити. Тобто він бере, якби аналізує ваші всі джерела, на основі цих джерел щось інше робить. От, начальний посібник. Отут можна йому сказати. От бачите, він вже сформував, скажімо, summaries, да, от того, що я додав. Ментальну карту, отаку мені зробив, дивіться. Далі, тобто, ви можете розширяти. Бачите, як класно. І якщо я щось, бачите, вибрав, він мені починає досліджувати цей аспект. Він бере тоді і каже, да, оце можна його завантажити, да? На комп'ютер оцю от карту MateMap.
Він мені каже, значить, поговоримо про те, що в цих джерелах вказано на тему необхідність перекваліфікації в ширшому контексті. І починає, значить, шукати по джерелах, в якому контексті оця от тема зазначена. І тобто, бачите, я навожу, і він мені окремо тут ще розписує кожен цей пункт. Ну, тобто він береться з якогось з тих трьох джерел. Автопереказ не хоче. Додати примітку робить. А, ні, примітку я сам маю робити. Тут якраз сам. Тепер дивіться, ми можемо зробити навчальний посібник одразу. Бачите, він сам робить навчальний посібник на основі трьох джерел. Далі, інформаційний документ. Поширене запитання. Тобто, якщо ви, я не знаю, хто з вас викладач, можливо, десь в школі, в інституті, був, буде і так далі, да? Візьміть це на озброєння, да? Цей інструмент просто чудовий. От вам нотатку зробив. Запитання вам. Тобто ви можете своїм студентам, ну, слухачам, учням задавати ці питання, обговорювати, да? Поправляти, якщо невірно. Хронологія, да, поширене запитання. Поширене запитання. А, я вже зробив, ще раз зробив. Так. Тобто він ці питання робить на основі цих джерел. І от дивіться, що тут взагалі крутизна. Дивіться. Зараз. Так, хронологія. Зараз ще подивимося. Ага, розмова вже створюється, так? Створення розмови, здається. Хронологія, да? Тобто ви можете сторінку закрити, повернутись потім, і тобто вона працює в фоні, да? Так. Це тому, що я отут натиснув аудіопереказ, здається, да? Тому він так. Ми можемо щось, давайте так, поки він створить, де я щось просто знайду, ну, просто легше щось, значить, так. Просто вставлю текст. Ну, хай буде, знову ж таки, вплив штучного інтелекту на ринок праці в Україні. І сразу давайте сюди зайдемо. Глибоке занурення в тему розмови. Створити. Там, де 3 джерела, він довше то робить. Так, тут він робить.
тут він уже аудіопереказ зробив. Завантаження розмови. Так, що тут робиться, тут робиться. О, дивіться. Триває 6 хвилин 45 секунд. Вітання. Сьогодні занурюємось у те, як штучний інтелект, як він змінює світ роботи, і як нам із ним, власне, ефективно взаємодіяти. Ми тут переглянули дослідження, різну аналітику, ну і практичні поради є щодо спілкування з нейромережами. Так, тема гаряча. Дуже. Отже, наше завдання сьогодні зрозуміти ключові зміни, що там автоматизується, які професії з'являються, які навички тепер найважливіші, і як правильно ставити завдання для шаї. І знаєте, що мене от справді вразило? Цифра одна. Вже 3/4, 75% офісних працівників використовують шиї. Уявляєте? Ого, 75%? Це серйозно. Причому майже половина з них почала зовсім нещодавно, останнім часом. Це ж якісь шалені темпи змін. Справді, темпи вражають. І шиї, знаєте, він діє так, двояко, з одного боку. Тобто ви зрозуміли, да? Ми підготували просто передачу для подкаста з 2 персонажами. От. Вони на основі наших джерел сформували. Просто бомба, да? Ви можете це зробити, займатися своїми справами і просто слухати, оцей аудіофрагмент в режимі подкасту. Ви його можете поділитися як загальний доступ і з кимось поділитися через месенджери, да? Людина заходить, там реєструється і, відповідно, так само може послухати. Далі пішли. Тут ще формується. Давайте ми звернемося до платформи Suno. Хто знає, про що це? Хто не чув? Добре. Suno – це у нас генерація цілих пісень, да? Без перебільшень. Сьогодні якийсь такий інтернет у нас дуже стабільний. Так, от такий комбайн. Сказати, да? Так, значить, дивіться. Тут вже, тобто, тут генеруються композиції музикальні. Тут ви їх зразу можете прослухати. Зараз я голосніше. Треба, напевно, зайти сюди. Значить, дивіться, тут є слова. Давайте щось таке більш. Зараз спробуємо.
Оце, напевно, зроблена інструменталка, да? Тобто слів немає, да? А, ні, пішло. Так, отаке от. Давайте спробуємо самі це тут зробити щось. Так, апгрейд, да, він пропонує зразу сходу. Ми не будемо. Ми йдемо create. От наша якби, робоча область. Да, тут ще є library. Це то, що ви створювали, я створював колись, да? От Flamingo, да? Зараз давайте зразу. Тут внизу підібрано, да? Добре. Значить, тут простий вигляд і вигляд, який ми налаштовуємо. Простий вигляд. Тут ви описуєте, про що буде ваша, значить, композиція. Далі. Інструментальна, не інструментальна, тобто буде зі словами або без слів. Lyrics – це, власне, слова. Значить, ви тут або вставляєте свої слова, так? Або, або тут можна їх додати, так? Full song ви робите full song і пишете опис, значить, якби слів, про що ви хочете, так? Ну, умовно, давайте. Значить, я можу, в принципі, слова десь згенерувати і вставити ось сюди. Да? А можу їх просто згенерувати. Да? Про що у нас наша буде? Ну, давайте так. Значить, про мужній український народ під час повномасштабного вторгнення. Да? Давайте ми. Він пропонує два варіанти. Я от не знаю, якби я написав українською, чи було б українська. Ну, давайте поки що англійською. Так, два варіанти. Виберемо будь-який. Слова вставились. Так. Стиль. Ми задаємо тегами, мається на увазі, просто от клацаючи на оці от кнопки. Електропоп. Так. Сразу кажу, я не великий спеціаліст в музиці. Так, що тут у нас ще? Які стилі виключати? Ну, бачите, недоступно, напевно, в Pro версії. Він пропонує назву композиції. Так, де буде зберігатися? 10 кліпів. Так, можна очистити, зберегти і створити. Створюється одразу, бачите, два варіанти. Він навіть підбирає певний
відповідно, як кавер, да? Картинку. І вже створив. Давайте послухаємо, що вийшло з того. Другий варіант. От другий варіант, так? Що ми з цим можемо зробити? Ми тут можемо, скажімо, один з них видалити, якщо потрібно, так? Ну, відкрити в редакторі це Pro-версія. Кавер, напевно, вже зараз створиться. Ну, кавер це, от, картинка, да? Додається в плейліст ваш. Ну, обрізати кроп стилі. Далі ви можете там її скопіювати посилання, да? Вставити. Ну, посилання, бачите, воно посилання ви переходите знову ж таки в сервіс, да? Не в саму музику, да? Потім ви можете завантажити можете, да? В MP3. Ви можете і розшарити вже, напевно, як, власне, да, ну, знов сума кидає, да? А якщо давайте от що зробимо. Чи зможе він нам тут просто тут він не зможе нам, скажімо, перекласти. Я його перекладу допомогою розширення. Бачите, є розширення DeepL, я про нього вчора казав. Бачите, він навіть прям його переклав тут. Не знаю, як він сприйме ту кашу. І... ну, мені треба було, напевно, зробити трошки інакше. Мені треба було створити новий. Тут вибираєте кількість персон, бачите, ну він каже, що в безкоштовній версії буде тільки одна персона, да, одна людина. Значить, я вставляю слова. Дальше. Так. Стиль, знову ж таки. Каже, дай мені назву. І давайте створимо. Бачите, як швидко відбувається генерація.
Вони стоять високі, як віковічний дуб. Безславний вогонь, де затушить. Незламні серця встають і зборюють. Вони борються за більше, світ вогною скляною, світ передасть матку, незламну силу і оту саму. Може горіти, земля може племінь. Ну, зрозуміли, да? Тобто нормально він сприймає українську мову і генерує так само чудово. Так. Ну і бачите, потім все, що ви згенерували, воно потрапляє вам в library, тобто в бібліотеку. От. Publish. Це тоді буде, якби, є ж бібліотека ваша, а є бібліотека, якби, ну, платформена, да? Значить, просто тоді зможуть інші послухати вашу композицію, да? Слухати вашу композицію і залишити коментар. Да? От тут буде коментар, і хтось з відвідувачів, да, платформи, от він подивиться, отут Explorer, да, він буде шукати, тобто він може випадково трапити на вашу випадково. Бачите, хтось створив, якби ви зробили би паблиш, він би написав вам відгук, да, на вашу композицію. Отак. Добре. Це ми подивилися на Суну. Я знаю от одного блогера навіть, ну як, не я знаю, не особисто, а в плані його дивлюся контент, і він вкрапляє в свій, значить, матеріал композиції, зроблені з допомогою Суна, да? От. Це він сказав чесно, що це не він, і це виглядає доволі таки природньо, да? Далі. Ще що давайте розглянемо. Мурека. Мурека АІ. Це у нас платформа для створення так само музики. Ага, Сана, так. Ой. Sano.com, да? Мурека. Так, напишіть стиль. Так, ну тут іде, скажімо так, ознайомлення, да, з платформою. Значить, так само є Basic. Бачите, тут ви описуєте, значить, пісня, якусь там мелодію з потужним хором, да? А тут ви, відповідно, Advanced, ви, відповідно, можете згенерувати випадкові слова зовсім, до речі. Або вставити от сюди слова, lyrics. Ну, наприклад, згенерували. Далі
Далі йдемо. Ну і тобто починаємо генерувати. Ну, він каже, у вас недостатньо кредитів. Так, недостатньо кредитів. Він каже, замовте 2 кредити за друзів, які ви по цьому посиланню, да, будете запрошувати. Можна так це зробити. Ну, оскільки я хочу вам все ж таки показати, я тоді давайте вийду під цим обліковим записом і зайду під іншим. Опа. Що на це він скаже? Так. Значить, lyrics, слова я або сюди вставляю. Давайте ми задіємо в цій роботі ChatGPT. Ну, я міг би сказати, в якому стилі. Ну, все по правилах ми вчора розглядали. Ну, він сам запропонував стиль. Можна далі уточнювати. Ну, давайте ось цього у нас вийде. Він каже, можу оптимізувати ваш текст. Він може відформатувати, параграфи поставити, збалансований. Давайте, ну що, оптимізуємо. Чомусь він вирішив оптимізувати це англійською. Да, все переписав. Бачите, хор. Ну-ка. Хочу я англійською, я хочу українською. Так. Так само 2 композиції генеруються. Навіть опис якийсь робить, так. Опис інструментів, які будуть приймати участь. Все, слухаємо. Там моя Україна, земляча дівна. Слова для мозу композиційно. Там, де сон сходить над ланою, де Ну да. Якось вийшло так, що ніби іноземець співає, так. Бачите, я міг би задавати ще, якими інструментами це буде робитися, голосами, в якому настрої, да? От, це настрій. Злий, щасливий, енергійний і так далі. Так. Вокал. От як про що я казав, ви можете щось записати і свій голос сюди завантажити, і тоді буде своїм голосом це все буде. Так, а друга?
Моя Україна, земля чарівна, слова для музик композиції, там, де сон сходить над ланами, де дзвенять джерела між дубами, та моя земля така єдина, квітне в серці ніжна Україна. Коло стиглики лицо в полі, спіють вишні в тихому садочку, вітер шепче казку народу. Цікаво, да, цікаво. Тобто є куди ще працювати в тому плані. Ви можете оці от брати, значить, описи, так? Давайте спробуємо щось випадково згенерувати. В рок-стилі. Угу. Все, кредити я вичерпав. Якби я вам от посилання це скинув, і ви по ньому перейшли, то я заробляю 2 кредита за кожного, ну, за кожного, хто перейшов по посиланню. Так. Реферальне посилання. Добре, йдемо далі. Давайте платформа Udio. Udio. Значить, ця платформа, вона у нас генерує так само в якості високій. Я мушу сказати, що більшість платформ для генерації музики, вони мають безкоштовні плани, на відміну від відео, ну і зображення. Майже, ну, переважна більшість. Так. Одразу create. Одразу create. Describe, тобто опишіть свою музику. Поп-рок. Напишіть слова для музики, автогенерація чи кастом. Так? Давайте я, ну ж таки. Так. Він каже, використовуйте менше, ніж 55 слів для кращого результату. У мене 222. Ну, нічого. Думаю, тобто він не забороняє. Так, create. І пішло створення. Бачите, виглядає майже як Suno. 210 кредитів є. Дивіться, дають 10 кредитів щоденно, щомісячно 100. Ну і ще й додаткові кредити. Ну, треба орієнтуватися на от. Тобто виходить, що вони дають 100 і потім ще кожен день дають по 10. Так? І звідси у мене 210 набігло. Так, помилку якусь видав. Чому? Я зайду через VPN. Ой, не туди я. Ну, тобто ви можете розписати, як має бути, які інструменти, в якому стилі, да, то все. Ну, давайте автогенерацію спробуємо. Ага. Він каже, щоб я мав би якісь все ж таки ну, вказати. Хай отак буде. Не йде генерація чи ні? Ну, каже, приєднайтеся, зробіть це трошки пізніше.
Ну, щось тут відбувається, якийсь процес. Ну, покажу, що я створив раніше, да? Так, ну, є проблеми, напевно. Я бачу, що от тут у нас. А, секунду. Якась електронна музика, да? На жаль, я не знаю, щось у них перевантаження можливо. Давайте ще раз спробуємо. Добре. Давайте ми. Так. Ну, треба в інший, може, зараз ми. Бачите, error. Щось у них там відбулося. Щось вони не хочуть нам генерувати. Ну, ви спробуйте, да? Так. Дивіться, які там відкриває нам перспективи. Тобто ми генеруємо музику, так? Ми генеруємо зображення або відео, так? Ми генеруємо відео. І все це разом робимо докупи, да? Значить, що, давайте зараз я подивлюся. Що може ще якийсь сервіс глянути? Давайте ще сервіс Kyber подивимося. Старенький сервіс. Так. Як він виглядає? Дивіться, значить, вибирайте модель, опис і генерація. Ну, йому треба $5 закинути, щоб він працював, да? Так, давайте я вам кину все ж таки вашу скарбничку. Ще глянемо з вами. Ну, давайте Canva, так? Canva. Крізь його розкручують, Canva. Я як не зайду на сервіс на урок, да? А вони роблять весь час конференції. То ви бачите, все в Canva. Ну, тут
якраз от можете ці конференції, оце вже записи, це заплановані, да? Для освіти, медіаграмотність, Canva. От, Canva знову. Так що інтенсивно його застосовують. У них тут можна це створювати свої продукти, якби, ну, брати і вручну то робити. А у них є так само і останнім часом дуже потужна опція зі створенням допомогою штучного інтелекту. Ну, от у них зліва от відкрилося, я зареєструвався. Тут наступна є річ, що вони роблять, значить, тут є так само різні плани. От різні плани. От, давайте зайдемо в плани. А є, тобто ви можете платити, тут не платити. Можете в безкоштовній версії, тут опис, що ви можете тут робити в безкоштовній версії. Да? А є для освітніх закладів, да? І я зробив відповідно, да, якщо ви зробили для освітніх закладів, а як це робиться? Процес такий, що ви йдете, берете лист там, в канцелярії, довіряєте директорам, відсилаєте в канву, і вони вам тоді відкривають можливості для освітніх закладів. Потім ви можете ділитися посиланням на значить, на вашу канву, і люди будуть заходити, ну, з ким ви поділилися. Бачите, я якусь школу підключив і все. Тобто, у мене є власне, а є розширений освітній. І тоді більше можливостей там є, знімаються обмеження на кількість генерацій і так далі. Так. Так от, значить, є АІ, і ви, відповідно, пишете свою ідею, що ви хочете зробити. Да? Ви можете, значить, бачите, я так само книжки генерував. Зображення. Давайте щось генеруємо, да? Так. Create image. Давай українською напишемо щось. Е, Стиль вибираємо. І, розмір, да? Орієнтація, розмір. Так. Ну, о. Значить, edit, да, наприклад. Там можна завантажити, вже на тому зупинитися. А якщо edit, значить, дивіться, у них класно як є. Можна прибрати тло. Так? Прибрати тло. Інше тло так само можна це зробити, але, по-моєму, в іншому місці. Да? Значить, перебрати тло. Так. Мені трошки не подобається тут, якби, не дуже, сказати, інтуїтивний інтерфейс. Да?
Інколи треба, ну, дуже заморочитись, щоб то все знайти. Бачите, я можу все ж таки там щось рестори робити. Да. Да. Е, Duplicate, коментарі. Так, дальше. Editing, напевно, да. Бачите, ну, тобто, можливо, я просто не дуже багато в ньому працюю, але не сказав би, що це самий гарний інтуїтивний інтерфейс. О, значить, дальше. Дивіться, класна штука. Ну, вона є і в інших редакторах. Це Magic Eraser, да? Тобто Eraser, тільки Magic. Хочу прибрати цю кульку. Як не бувало, да? Супер. Так, що ще у нас? БГ-генератор. Ви тут описуєте, ну, тобто, зовнішнє, тобто, тло, що буде на тлі, да? М, Додай. Додай. Ну, давайте щось. Ну, отак він це бачить. На мене не дуже. Тайфун, да? Тобто, можливо, мені треба було просто інше вибрати зображення, да, зробити. О, оце теж цікаво. Давайте так. О, от. І дивіться, яка є штука. Дивіться, яка є штука. Я можу заміняти, да? Я можу заміняти предмети на моєму зображенні. І написав. Нам. Давайте. Ну, давайте ще раз. Так. Ну.
Є тут браш, тобто пензлик, да, або є клік. Бачите, він зразу знаходить. На що поміняти? А може щось інше. Так. Ну, раз я вже таку вибрав. Якщо delete, дивіться так само. Бачите? Просто магія. От вам, якщо треба буде щось прибрати з фотографії, згадайте про Canva. Тут є. Ну, це в багатьох є, ну просто в Canva ми це подивилися, цю можливість. Ну, працює отак, от, да? Тобто ви можете щось виділити. Е, Браш, да? І написати, на що ви міняєте, да? Або щось додаєте, да? Або щось міняєте. До речі, а якщо зробити. Давайте ще раз. Поміняти цей будинок на інший. Ну, о. Він старався, да? Розуміло, да? Ну, класно. Так, далі. Греб текст. Якщо у вас є якесь там, зображення з текстом, він каже, отут немає жодного тексту, то він його вам витягне, да? Скажімо так. Так. Цей от момент ви можете розширити вашу фотографію, да, якщо вона маленька якась, да? І тоді він якби домалює, да? е, Згідно вашого от, зображення, тобто зробить його ширшим, да? Домалює недостаючі якісь моменти. Ефекти може додавати, да? От, бачите, ефекти. Тобто такий комбайн потужний. Якщо у вас є обличчя, то він може його заретушувати, да? Там прибрати недоліки обличчя, да? Face retouch. Що мені тут ще подобається, це підключення додаткових сервісів. Зараз ми вийдемо, напевно, так. Ну, я можу це завантажити, так? Зміню файл. Так, тут багато що можна робити, і презентації, і постери, і кавери там для відео в різних соцмережах, тобто він вже розміри всі знає. Можна вибирати з багатьох цих шаблонів, да? Ви щось вибираєте, ви просто свій текст міняєте, да, і позичаєте, якби, да? Позичите, якби, з цієї бібліотеки. Ем, А ви можете підключити додатки, да? Дивіться. Ем, От я йду в Apps, AI Generation, і додатки окремі підключаються, да? От, які для голоса, голос тексту в голос. І прям вже тут, не виходячи з Canva, сформувати, значить, повністю продукт. Да?
Create New Design давайте зробимо. Ви навіть сайти можете зробити, бачите? Логотипи, карточки. Давайте, напевно, презентацію виберемо. Так. Бачите, презентацію. Презентацію я вибрав. Він вже полотно мені зробив. Я тут йду Magic, йду Webs. Зараз він підвантажить. Ну, от популярні. Бачите, ті, що з голосом пов'язані. Так. АІ генератор. Так. Давайте подивимося. Це у нас аудіо пішло, АІ документи пішли, картинки пішли. Так, логомейкер. Так. Щось відоме. Давайте пошукаємо. Вон у нас Далі. Далі, чи дасть воно нам? Давайте. Воно може знов заартачити і сказати, давай гроші. Так. Давайте попробуємо. Тобто я підключаю. Ага. Ну, поки що він не свариться, так? Добре. Щось взяти із промптів. Так. Суть важна, що я беру, да? Просто дивимося. Каже, каже, менше візьми. Так він сприйняв. Ну-ка. Та генерація. Тобто, якщо ви, наприклад, бачите, ви можете так само взяти спочатку формат того, що ви хочете, там, презентація, чи обкладинка чогось, чи e-mail, там, ще щось, да? А потім за допомогою інших інструментів, значить, підключити. Так, ну як воно вийшло? Ну, як вийшло вже, да? Бо треба було, може, попрацювати зі стилями, да? Ну, так собі вийшло. Давайте ще раз. Давайте щось простеньке, щоб він нам тільки згенерував, да? Де? Ну, так вони вміщувались. О, так. Добре. Хай залишається. Далі повертаємося до
наших додатків. Так, групи. Маркетинг, так, відео. О, відео. Відео. Інструментів багато. Що нам цей інструмент дасть? Так, image to video. Бачите, я вже імідж маю. От, я вибираю модельку. Ну, не знаю. Давайте іншу спробуємо. Ну, Inspire Me, типа, розширь. Ну, давайте подивимося. Тобто він, я так розумію, підібрав. Duration – це тривалість, ну. Він не хоче. Ага. Ага, кредити потрібні. Кредити. Потрібні кредити. А кредити. А кредити треба купляти, да? Ну, тобто, основна ідея, що ви тут потім бачите ці підключені додатки, да? Ви можете, бачите, робити ще, тобто робити от повністю, вставляти нове зображення. Третє, це як слайди в презентації, і потім запускати, і буде у вас як єдиний міні-фільм, да? Єдиний міні-фільм. От зараз я спробую ще, вас скоро буду відпускати. Значить, я думав, що мені. Бачите, educational, воно не розповсюджується на відео, да? Там все ж таки ці обмеження зберігаються. Так. Ну, потужний, дуже потужний Canva інструмент. Якщо ви будете углублятися, тут багато що для цього знайдете. Так, час у нас вже багато займаємося, да? Можливо, є питання? Ну, якщо питань нема, я тоді розміщу якусь роботу, придумаю вам, ви слідкуйте за поштою. В пошті завжди приходить повідомлення від викладачів, да, студентам на платформі, що, скажімо, розміщено нове завдання. Да? Щось придумаю, значить, на рахунок сьогоднішніх значить, платформ, да, там можливо створити музику, створити той чи іншій платформі, да, написати слова, згенерувати, створити музику, дам на вибір платформу, які ви там можете зробити. От, в такому плані. Домовилися? Це Так. тоді, ага, я не забув, я вас долучу до, відповідно, до Viber-групи, да? І тоді ви зможете. І дам посилання на попередні відео. Дякуємо. Так, дякую всім за увагу тоді. Якщо хтось має натхнення виконати попередні завдання, ви так само можете на платформі це зробити. Все тоді до завтра. Спокійного дня всім. І до Дякуємо. До побачення. До побачення.